попри те, що окупаційна влада в Криму фактично прикрутила усі можливості публікувати якісь відео, вони просочуються, ці кадри. От бачимо тут заграву якусь на горизонті, це зафіксований момент вибуху на камері спостереження, але, звичайно, обмаль таких кадрів зараз з Криму з'являється, оскільки максимум зусиль приклала там російська окупаційна влада на півострові, аби не фіксували подібні удари, прильоти місцеві мешканці. Якщо в перші роки війни було багато таких кадрів, відеоатаки по Севастополю, по інших районах і містах Криму, то зараз їх не стало значно менше, тому треба чекати, повторюсь, на супутникові знімки, на якраз вже факти того, підтвердження того, що було уражено на аеродромі Більбек, якраз поблизу Севастополя. Ну і перейдемо до інших повідомлень, які стосуються нашої країни. Адже сьогодні зранку Укренерго повідомило про аварійні відключення, які будуть застосовані, і вчора вже почали їх застосовувати, і сьогодні продовжиться ця практика по всій Україні. Отже, зокрема, ранкове повідомлення Укренерго полягає в тому, що із 6:40 ранку до 9 ранку знову застосовані будуть аварійні відключення по всій Україні. Без винятку у всіх регіонах, де є перевантаження енергосистеми, будуть вдаватися до аварійних відключень. Причина – збільшення дефіциту електроенергії внаслідок зростання споживання через похолодання на тлі наслідків російських обстрілів. Отже, знаємо, що наші теплоелектростанції і мережа серйозно постраждали від російських обстрілів, електрогенерація в першу чергу. І, відповідно, зараз тривають такі довготривалі, можна сказати, роботи із ліквідації цих наслідків. На деяких ТЕЦ, як повідомляли, наприклад, в ДІТЕК, в інших компаніях, лише розбір завалів може місяцями, кілька місяців тривати, тому що дуже пошкоджені усі об'єкти електрогенерації у нас фактично без винятку. І тримаємось ми на якихось резервах, на допомозі, зокрема, на імпорті електроенергії, на тих залишках генерації, яка у нас все ще працює. І от зараз, коли температура знизилася тимчасово впродовж останніх днів, звичайно, що це дало додаткове навантаження на енергосистему. Довелося вдатися до аварійних відключень світла у багатьох регіонах України. Ну і от в Укренерго пишуть, що фактично у всіх регіонах будуть до цього вдаватися. Компанія-постачальник електроенергії «Ясно», зокрема, оголосила, що в Києві, в Дніпропетровській області за вказівкою Укренерго діють екстрені відключення електроенергії. Це ще вчора з вечора це повідомлення з'явилося згодом. Укренерго заявили, що вимушені запровадити контрольовані аварійні відключення у всіх фактично регіонах України. Це вимушений захід, який є наслідком масованих атак Росії. На жаль, графіків зараз не існує фактично, бо відключення не планові. Вони необхідні для термінового балансування енергосистеми. Просять набратися терпіння наших громадян, наші енергетики. Кажуть, що вони всі, наші енергетики, працюють зараз у режимі нон-стоп, щоб якнайшвидше повернути світло. Це якраз цитати із офіційного повідомлення Укренерго, які вчора надвечір з'явилися. Вже були вчора повідомлення про те, що аварійно відмикали електроенергію у Сумській області, Сумиобленерго про це повідомляли, Вінницька обласна енергетична теж компанія державна про це, Львівобленерго про це повідомляли так само. І всі фактично пояснюють такі кроки, такі заходи дефіцитом електроенергії у енергосистемі. От, зокрема, у Полтавській області вчора ввечері тимчасово без світла залишилось приблизно 44 тисячі побутових споживачів і майже 3270 юридичних споживачів, тобто різні підприємства, компанії відключали. Взагалі, спочатку ж було повідомлення про те, що саме підприємства, саме виробництва будуть частково відмикати від електроенергії, на побутових споживачах не позначиться такі відключення, але зараз бачимо, що навантаження на енергосистему значно зросли, і довелося відключати також і побутових споживачів. Вчора, зокрема, і в великих містах відключали подекуди, не тотально, але подекуди електроенергію. От Львів був без світла. Вчора багато хто, може, бачив кадри з центру Львова, коли світлофори не працювали. То таку картину можна буде спостерігати, на жаль, зараз у багатьох великих містах України, оскільки це вимушений крок. Так само вчора Одещина, Дніпропетровщина, Донецьк,
Донеччина теж за розпорядженням Укренерго були відключені частково від електроенергії в аварійному порядку. Ну і ще раз наголошуємо, що поки що графіків жодних немає, оскільки це такі раптові аварійні відключення, тому треба бути завжди готовими до подібних кроків, змін вимушених і, відповідно, мати павербанки, мати якісь альтернативні тимчасові джерела живлення при собі і пильнувати за повідомленнями місцевої влади, обласних військових адміністрацій і також стежити за сторінками Укренерго. Ми також у ефірі 24 каналу оперативно будемо інформувати про подібні зміни та рішення.